Всеукраїнський тиждень права. Масштабний просвітницький проєкт Мін'юсту стартував напередодні Дня прав людини – міжнародного свята, яке щорічно відзначається у світі 10 грудня. На базі Головного управління юстиції Херсонської області відбулось урочисте відкриття тижня правових знань. Як зазначив представник урядового уповноваженого у справах Європейського суду у Херсонській області Григорій Галковський, з початку року їм надійшло кілька доручень від урядового уповноваженого, що стосувалось збору документів за конкретними справами та знаходились на виконанні у секретаріаті. На початку цього року ми отримали значну кількість доручень від урядового уповноваженого щодо виконання рішень Європейського суду з прав людини. Це в основному були діти війни та інші люди, які зверталися до Європейського суду відновити їх порушені їх права щодо соціальних виплат державою. Лекції, семінари, круглі столи, правові дебати, обговорення, виставки, брейн-ринги. На Всеукраїнський тиждень права представники Херсонського управління юстиції спланували низку правоосвітніх заходів за участю фахівців, юристів, вузів та громадських об'єднань. Ми будемо проводити зустрічі, у ході яких навчатимемо людей реалізовувати свої права. Ми будемо показувати як матеріальну сторону прав, так і процесуальну. Тобто, по-перше, люди дізнаються краще про свої права, причому в найширшому їх аспекті. А також будуть розуміти, як саме ці права можна буде реалізовувати в наших реаліях. Проведення Всеукраїнського тижня права має сприяти підвищенню рівня правової культури населення, а також інформованості про конституційні права та обов'язки. Можливості їх реалізації та захисту. Віра Пілісна, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.